Це будинок номер 30 по вулиці Олександра Говорухи. Нещодавно його фундамент почав пливти. Теплові шви розійшлися від даху до підвалу, а на будинку з'явилися чималі тріщини. Він і наверх йде, з самого верха і до нижу. Мешканці впевнені, будинок почав рухатися через аварію на старому каналізаційному колекторі, яка сталася на початку місяця. Тоді ще на дорозі провалився асфальт, а в ямі утворилося озеро з гарячою водою. Дом підтопило з тієї сторони, і тепер він робить осадку. Там, значить, це великі трещини, такі стінки, і прямо аж туди. І я не була в підвалі, а люди, кажуть, були там, і в підвалі там фундамент треснув. Потрескалося, собственно, з тієї сторони отакі щелі. Хвилюються тепер і мешканці сусідніх будинків, бояться, що їхні багатоповерхівки теж попливуть. В этом году вот получилось, что тут провалилась машина, но дело в том, что перед этим он 30-й дом, там вообще исковеркало его и коверкает, ну а потом и наш идет дом. Питання щодо подальшої долі будинків порушували і на сесії міської ради. Накануне предстоящих морозов будут рваться трубы теплоснабжения внутри дома и прежде всего на третьих и пятых этажах. Угроза для жителей дома остаться без тепла и воды вполне реальна. У КП «Водоканал» наголошують, порив старого каналізаційного колектора ліквідували одразу. Зараз аварійні ділянки труб замінені, а провалля площею 4 квадрати та глибиною 3 метри закрили. Роботи там всі виконані. Робота, яка стосується по вулиці Говорухи, вона теж запланована по цьому колектору. Заплановані гроші, зараз робиться проєкт, ми в цьому році, в январі, точніше, почнемо робити. Міський голова Володимир Буряк доручив комунальникам якнайшвидше підготувати пропозиції щодо ремонту пошкоджених будинків. Доручення департаменту ДЖКХ, а також водоканалу підготувати пропозиції щодо ремонту цих будинків в наступному році. Закуплено за кошти підприємства водоканалу труби і будуть проводитися роботи щодо водоводу, який там йде, і щодо колектора цього, який ви показали на екрані. Наталія Гурдбахіна, Владислав Овчаренко, телеканал Z.